Ну і політика Кремля, вона не визнає ніяких компромісів, вона сприймає будь-яке порозуміння як слабкість. І от ми маємо зараз в останні два дні дуже розгортається гаряча ситуація з Калінінградом. І взагалі Росія заявляє, що Литва блокує ввезення туди товарів, натомість Литва відповідає, що не робить нічого такого надзвичайного, це рішення ЄС через санкції. Давайте про цю ситуацію поговоримо з Юрієм Шоліпою, це є директор Інституту дослідження російської агресії. Вітаємо, слава Україні! Доброго дня, героям слава. Пане Юрій, скажіть, будь ласка, що це зараз відбувається з Калінінградом, з Росією, яка заявляє, що блокування транспортування в Калінінград продовольства розв'язує її руки? Це Кремль хоче знову конфліктувати з НАТО, чи що це є? Ну, по-перше, в Кремлі є план по знищенню країн Балтії, так само, як і України. По-друге, одна із спроб в подальшому захопити країни Балтії. І тут, до речі, я би хотів навести такий приклад, що після того, як Литва виконала вимоги Європейської комісії щодо блокувань транзиту різних російських вантажів, зокрема по своїй залізниці, Росія почала навчання в Калінінградській області. Ну, вони на це навчання, скажімо так, чисто символічне. Там беруть, ну, це ж нам російська сторона так каже, приблизно 1000 військових. І це військово-артилерісти і ракетчики. І, тобто, скажімо так, сам характер навчань, він, скажімо так, підкреслює, що це навчання мають в подальшому перспективу пробити так званий Сувалківський коридор, щоб з'єднати російські окупаційні сили, які наразі перебувають на території Республіки Білорусь та Калінінградської області. От, до речі, про Сувальський коридор. Давайте ми виведемо, аби наші глядачі розуміли, що це є. Це є цей коридорчик, в нас є фотографія, фотознімок, де продемонстровано, він з'єднує Білорусь і Калінінград. І ви так, ви правильно сказали, ось бачимо, так? Росія вже заявила, що в Калінінграді буде проводити артилерійські навчання, там і урагани, будуть і гради використовувати. Наскільки, ну і взагалі, з 2015 року НАТО називає це найгарячішою можливою точкою в Європі. На вашу думку, наскільки взагалі можливо, що почнуться якісь бойові дії саме на цьому Сувальському коридорі? Ну, по-перше, я хочу все ж таки заспокоїти, що поки Україна захищає себе, якісь бойові дії з боку ворога і окупанта, загарбника Російської Федерації, вони вряд ли відбудуться на території Литви та Польщі. І, по-друге, також хочу наголосити, що зараз на східному флангі країн НАТО знаходиться натовське угрупування, ну, приблизно 40 тисяч військовослужбовців НАТО. Ось. Ну і третій фактор – це те, що вже влітку Фінляндія та Швеція, вони отримують статус країн НАТО. І це буде стримувати Балтійський флот, тому що агресор і окупант, Балтійський флот, його основна військова групіровка, вона знаходиться на території Калінінградської області, цього, ну, так званого анклава. Колись Радянський Союз, свій час, він незаконно його анексував, а це колишнє, насправді, і згідно з міжнародним правом, територія Німеччини, яка вона досі ще анексована Російською Федерацією. Ось, і тут хотілося б все ж таки підкреслити, що якщо Литва блокує, вона виконує рішення Європейської комісії щодо блокування будь-яких товарів по своїй залізниці в Литву, то це теж насправді стримуючий фактор російської агресії, тому що агресор позбавлен сухопутної логістики. Ось.
Скажіть, будь ласка, а чи не можна розглядати блокаду Калінінградської області, Калінінграду, як розмінну монету в можливих, ймовірних переговорах щодо із Кремлем щодо деблокади українських портів? Ні, це взагалі взаємо не пов'язане одним речі. Ось. А якщо говорити знову ж таки про цей регіон, то білоруси намагалися щось там підкопувати на кордоні з Польщею. Як ви вважаєте, це знову ж таки якісь недолугі маневри, чи воно все-таки несе якусь загрозу? Ну, безумовно, все, що робиться зараз з території Республіки Білорусь, яка фактично анексована Російською Федерацією, це все несе загрозу країнам НАТО і Європейського Союзу, Польщі, країнам Балтії, Латвії, Літві. А якщо говорити про, дивіться, основний козир Росії у всіх цих погрозах – це те, що вона має ядерну зброю. Як ви вважаєте, наскільки реально те, що Росія може застосувати свою ядерну зброю, і де, на вашу думку, вона може застосувати? Чи це будуть якісь країни НАТО, от умовний Рамштайн, база Рамштайн, чи все-таки це буде Україна? І наскільки це реально? Ну, дивіться, треба виходити з того, що ймовірність застосування Росії ядерної зброї, вона буде виникати тільки тоді, коли Україна або інші країни будуть проігрувати, тобто вони злякаються Російської Федерації. Тільки в цьому випадку. Поки Україна чинить гідний спротив і інші країни, ну, в тому числі, як зараз йдеться про Литву, також чинять опір, мається на увазі логістичний, юридичний, то шанси вони, скажімо, ну, на застосування Росії навіть і тактичної ядерної зброї, вони дорівнюються нулю. Ну, власне, як ви вважаєте, не тому Захід так зволікає зброєю, артилерією важкою для України, аби ми, як каже західні країни, лідери, аби ми не злили Росію, не доводили до ще більшої ескалації, маючи на увазі ядерну зброю. Саме тому вони не надають нам зброю, аби ми не йшли в контрнаступ. Ну, дивіться, тут, скажімо так, питання чисто логістичне. Захід, ну, це переважно більшість Сполучених Штатів, вони надають нам зброю, але наразі тільки відбудовуються логістичні цепочки. Ось. І все ж таки в середині цього літа ми досягнемо, ну, на мій погляд, все ж таки того обсягу високоточної західної зброї, яка нам в подальшому дозволить перейти до контрнаступу на окремих операційних напрямках. Це ви кажете, до кінця літа окреслюєте, так, період? Ну, навіть ближче, десь приблизно до середини. До середини, це липень місяць, так я так розумію, так. І ми отримуємо необхідне західне озброєння. Так, так. Ну, скажімо так, це не воно не необхідне не в тому, щоб ми могли перемогти ворога на всіх операційних направленнях, але на хоча б тому, що ми, що це нам дозволить перейти в контрнаступ на Херсонському напрямку, то це так. Дивіться, давайте підсумуємо вже про Сувальський коридор. Тобто, за вашими оцінками, ви думаєте, що там не буде ескалації і не дійде до зіткнення НАТО і окупанта? Ну, дивіться, Росія, вона готується до ескалації, але те, що ескалація насправді відбудеться, це малоймовірно. А самій Росії і Кремлю вигідна ця ескалація чи ні? Тобто, умовне відкриття другого фронту? Ні. Чому не вигідно? Тому що Росія не може, скажімо так, виконати всі свої завдання на українському фронті. А на тому фронті, ну і, скажімо так, там ще 40 тисяч – це, як скажімо, казав, військовослужбовців НАТО. Ну і Польща, вона також посилила свою військову групіровку на Східному фронті. І вона, безумовно, якщо Росія почне спробу пробивати Сувальський коридор, вона підключиться і вона буде, скажімо так, ще, причому вона підключиться і буде частково захищати Литву ще до того,
допоки НАТО не прийме рішення, ну, згідно зі статтею 5, оказати колективну військову допомогу в Литві. Говорячи про українські інтереси, як ви думаєте, ось ця ситуація, конфлікт і конфлікт інтересів, блокада Калінінградської області з боку Литви на руку Україні? Безумовно. Безумовно, тому що тут наш агресор, він ослабляється на західному флангу. Безумовно. Як ви розцінюєте, пане Юрію, взагалі заяву в Польщі, те, що Польща при потребі могла би закрити небо над західною частиною України? Ну, дивіться, це дуже вірна заява, вона своєчасна, і у Польщі є технічна можливість, наприклад, розмістити на відстані в 200 кілометрів на території західної країни свої протиракетні комплекси «Патріот» і «Тхат». Тобто це дуже якісний протиповітряний тактичний комплекс американського виробництва, які б змогли закрити небо від ворожих ракет на західній Україні. І, до речі, я хочу сказати, що доктрина протиповітряної оборони країн США НАТО, вона предполагає, що ворожі ракети не повинні бути збиватися над територією країни ворога, який ці ракети запускають по Сполученим Штатам або по країнам НАТО, або на території інших країн, щоб жодна ракета ворога не потрапила на територію країни члена НАТО або Сполучених Штатів. І Польща в цьому сенсі вона буде, ну, скажімо так, питатися, намагатися дотримуватися цих правил. І тут буде дуже добре, якщо і Румунія також підключиться і розмістить свої комплекси протиракетної оборони, так само «Патріот» і «Тхат», ось на території, наприклад, Одеської області. Таким чином і Одещина, і в Миколаївській області, ну, і навіть там частина Кропивницької області, вони будуть захищені в радіусі 200 кілометрів, не тільки, скажімо так, в бок там Румунії і Польщі, да, і що і далі. Тобто в радіусі 200 кілометрів вони будуть, вони дійсно нам, ну, тут до речі, треба враховувати, що Україна вона має статус партнера НАТО з розширеними можливостями. Це перше. По-друге, Україна вона уклала хартію в новій редакції в минулому році стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами Америки. Ось. І почнете працювати в осені так званий ленд-ліз, який 9 травня цього року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав, і користуючись також різними міжнародними принципами, в тому, що принцип неділімості міжнародної безпеки, то Польща і Румунія навіть вони вправі, і я хочу сказати, що вони зобов'язані зі згоди керівництва України, що вище військово-політичного руководства України воно звернеться з таким проханням розмістити на території нашої країни свої протиракетні комплекси. А чи в Румунії точно є на балансі патріоти? Ну, дивіться, якщо, скажімо так, наразі їх і нема, то тут взагалі нема жодних проблем, як країна НАТО. І я, до речі, хочу сказати, що і той самий закон про ленд-ліз, він розповсюджується не тільки на Україну, а навіть і на країни Східної Європи, де є ймовірність російської агресії. Вони можуть оперативно їх отримати в будь-який час від України. Пане Юрій, ну це от заява Польщі, те, що ви кажете, що і Румунія може закрити Одещину, і Польща може закрити небо над західною частиною України. Наскільки це реальність, чи це заяви, тому що Росія ж це може сприйняти як ескалацію, і чи реально, що Росія може відповісти ракетними ударами по території Польщі, чи тої самої Румунії?
Ну, дивіться, проти ракетна оборона – це оборонительна, а не наступальна зброя. Ось. І тут навіть і формально, ну, ніяк не можливо це… Так, але ж Росії не потрібно якихось приводів адекватних, тобто ППО Польщі збиває ракети Росії. Ну, дивіться, якщо так мислити, то щоб вони, ну, скажімо так, хотіли, то вони б частіше там здійснювали обстріли там по логістиці, там залізничній інфраструктурі, де існують маршрути постачання західної зброї України. Але якщо такого не відбувається, то значить це і не відбудеться, якщо Польща і потім Румунія, яка теж може долучитися, закриють небо від російських ворожих ракет, хоча б на території Західної та Південної України. Дякую вам, що ви нам пояснили ситуацію у Східному регіоні щодо питання російсько-литовського конфлікту з Калінінградською областю, а також чи є ймовірність захисту з боку Польщі ППО і румунів також в Одеському напрямку. Це був Юрій Шуліпа, директор Інституту досліджень російської агресії.